Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу. Сьогодні ми розглянемо 10 цікавих запитань англійською мовою на критичне мислення. Друзі, не забуваємо підтримати мій канал з вивчення англійської мови. Ви можете зробити це через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Бажаєте зацікавити ваших друзів чи учнів на уроці англійської мови? У такому випадку пропоную розглянути 10 питань на критичне мислення, які зацікавлять і заставлять думати ваших друзів, учнів та студентів на англомовних заняттях. Такі запитання можуть дати вам зрозуміти, наскільки критичним є процес мислення ваших учнів. На додаток, ви можете також протестувати вашу власну логіку і критичне мислення. Дозвольте розпочати з того, що таке критичне мислення. Критичне мислення – це наукове мислення, суть якого полягає в ухваленні ретельно обміркованих та незалежних рішень. Головним чином – йому притаманні такі властивості, як усвідомленість та самовдосконалення. Я подаватиму запитання на критичне мислення та логіку мовою оригіналу, тобто англійською, а нижче буду перекладати для кращого розуміння. У наступному відео я дам правильні відповіді, де ви можете себе перевірити. А зараз залишайте свої відповіді у коментарях під відео. Отже, перше запитання. Why isn't it possible for a man living in Malta to be buried in Rome? Why isn't it possible for a man living in Malta to be buried in Rome? Переклад на українську. Чому чоловік, який живе на Мальті, не може бути похованим у Римі? Why isn't it possible for a man living in Malta to be buried in Rome? Залишайте, будь ласка, свої відповіді в коментарях. Наступне запитання на критичне мислення – це There are some months that have 30 days, and there are that have 31. Which month have 28 days? There are some months that have 30 days, and there are that have 31. Which month have 28 days? Переклад на українську. Є місяці, які мають 30 днів. Є місяці, у яких 31 день. Скільки місяців мають 28 днів? There are some months that have 30 days and there are that have 31. Which month have 28 days? Прошу залишати свої відповіді в коментарях. Третє запитання на критичне мислення. Imagine that a father has 10 sons and each of them has a sister. How many kids does the father have? Imagine that a father has 10 sons and each of them has a sister. How many kids does the father have? Переклад на українську. Уявіть, що у батька 10 синів і кожен з них має сестру. Скільки дітей у батька? Imagine that a father has 10 sons and each of them has a sister. How many kids does the father have? Четверте запитання на критичне мислення. Malaysia Airlines Boeing 777 crashes somewhere near the border between Malaysia and Thailand. There are 98 Malaysians and 187 Thais on board. In which of the countries are the survivors buried? In Malaysia or in Thailand? Malaysia Airlines Boeing 777 crashes somewhere near the border between Malaysia and Thailand. There are 98 Malaysians and 187 Thais on board. In which of the countries are the survivors buried? In Malaysia or in Thailand? Переклад на українську. Boeing 777 малазійських авіаліній зазнав катастрофи десь біля кордону між Малайзією і Таїландом. На борту знаходилось 98 малайзійців і 187 тайців. Де поховані вцілілі? В Малайзії
чи у Таїланді? Залишайте свої відповіді в коментарях. П'яте запитання на критичне мислення. Imagine that you are a woman. If your daughter's mom is Rebecca's daughter, what relationship are you with Rebecca? A. Her mom. B. Her grandma. C. Her daughter. D. Her aunt. Imagine that you are a woman. If your daughter's mom is Rebecca's daughter, what relationship are you with Rebecca? A. Her mom. B. Her grandma. C. Her daughter. D. Her aunt. Переклад на українську. Уявіть, що ви жінка. Якщо дочка Ребекки є вашої дочки мамою, які стосунки у вас з Ребеккою? А. Її мама. Б. Її бабуся. В. Її дочка. Г. Її тітка. Залишайте свої коментарі під відео. Шосте запитання англійською на критичне мислення. Before Mount Jomolungma was discovered, what was the highest peak? Before Mount Jomolungma was discovered, what was the highest peak? Переклад на українську. Якою була найвища гора на землі до відкриття гори Джомолунгма? Before Mount Jomolungma was discovered, what was the highest peak? Залишайте свої відповіді внизу. Сьоме запитання англійською на критичне мислення. There is an oil lamp, paper and wood in a dark room. If you enter it having just one match, what first thing would you light? There is an oil lamp, paper and wood in a dark room. If you enter it having just one match, what first thing would you light? Переклад на українську. Якби у вас був лише один сірник, і ви зайшли в темну кімнату, в якій знаходилась масляна лампа, газета та дрова для розпалювання, що б ви спочатку запалили? There is an oil lamp, paper and wood in a dark room. If you enter it having just one match, what first thing would you light? Восьме запитання англійською на критичне мислення. There were 17 sheep in the father's yard. All but 8 died. How many sheep were left? There were 17 sheep in the father's yard. All but 8 died. How many sheep were left? Переклад на українську. У фермера було 17 овець. Усі, крім 8, загинули. Скільки овець залишилось? Залишайте свої відповіді в коментарях. Дев'яте цікаве питання англійською мовою на критичне мислення. Mr. Smith's bungalow is designed completely in blue. His ceilings, walls and carpets are all blue. What color are his stairs? Mr. Smith's bungalow is designed completely in blue. His ceilings, walls and carpets are all blue. What color are his stairs? Переклад на українську. Бунгало пана Сміта повністю оформлене в голубому кольорі. Його стелі, стіни та килими усі голубі. Якого кольору його сходи? Mr. Smith's bungalow is designed completely in blue. His ceilings, walls and carpets are all blue. What color are his stairs? Залишайте свої відповіді внизу під відео. І останнє, десяте цікаве запитання англійською на критичне мислення на сьогодні – це If Mr. Jason's peacock laid an egg in Mr. White's yard, who is the lawful egg owner? If Mr. Jason's peacock laid an egg in Mr. White's yard, who is the lawful egg owner? Переклад на українську. Якщо павич містера Джейсона відклав яйце в саду містера Уайта, хто є законним власником яйця? Напишіть свої відповіді в коментарях, а в наступному відео я дам на них відповіді та складу наступні запитання на логіку та критичне мислення. Надіюсь, вам сподобались запитання. А які ви знаєте питання на логіку?
Чи коли-небудь ви практикували їх на своїх заняттях? Залишайте свої коментарі під відео. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Бай-бай, па-па.